До світлого свята Воскресіння Христового українці готуються заздалегідь, очищують свої домівки та душі і, звичайно, збирають великодній кошик. Освячення продуктів великоднього кошика має глибокий духовно-релігійний зміст та є складовою літургійного дійства. Мусимо тут розрізнити, можна так сказати, дві сторони. Сторони традицій, які є в кожному регіоні, можливо, навіть у кожному районі є особливі традиції, такі місцеві. І те, що церква в дійсності освячує в тому чині освячення пасхального кошика. До кошика потрібно покласти паску, яйця, сир, масло та м'ясні страви. Кожен продукт, який освячується на Великдень у церкві, не випадковий. Він має символічне значення, яке формувалося віковими традиціями. Ми маємо три молитви. В першій молитві ми благословляємо хліб, тобто благословляємо нашу Пасху. А в другій молитві ми благословляємо м'ясні страви, тобто пасхального агнця. А в третій молитві ми благословляємо і освячуємо молочні страви і яйця. Пасха є одним із найважливіших символів Великодня. Це святкова випічка символізує воскресіння, вічне життя і Царство Небесне. Пасха нам символізує доброту нашого Господа Бога. Це як Господь Бог нас наситив небесним хлібом, подібно як манною небесною. Так само наша Пасха, той спечений хліб, він пахучий, той хліб символізує благодать Христа, який нас насичує своїм тілом. Освячення м'ясних страв символізує святого Агнця. У нас на Закарпатті це є шовдар, і м'ясні страви символізують Агнця. І ми десь приносимося в часи першої Пасхи, бо перша Пасха відбувалася в особливий спосіб, так само вночі, де ангел смерті приходив і поражав смертю кожного первородного, але обходив, пейсах, переходив ті будинки, де кров'ю Агнця ми посвячуємо м'ясні страви як символ того, де Господь Бог нас запрошує переходити від цього життя до вічності. Сир та масло – продукти, подаровані природою, символ любові й піклування. Тож молоко і все, що з нього приготоване, символізує ніжність і жертовність Ісуса. Молочні страви являють собою ніжність, ту ніжність, якою нас огортає Господь Бог, який нас годує своєю ніжністю і дбає про не лише про наше вічне життя, а про теперішнє життя. І тому ми ставимо масло і сир до пасхального кошика. Яйця здавна символізують Всесвіт, нове життя і відродження. Оскільки Великдень – це свято Воскресіння Господнього, то й не дивно, що центральним образом в обрядах стало яйце. Писанки ми можемо зустріти різних багато пояснень, але для християн це є два пояснення. Перше пояснення, що яйце – це є символ Воскресіння. Так як Христос виходить із гробу, так і яйце, і нове життя виходить із цієї шкарлупи. А також символ писанки, коли ми розписуємо наші писанки, це є символ нашого християнського життя. Кожна краска і кожна віточка – це є символ нашої дороги християнського життя. Але християнське життя може проявитися лише в повні, лише тоді, коли воно вже розіб'ється. Бо коли вже життя може розкритися лише тоді, коли ми вже розбиваємо ту шкарлупу і ми вже народжуємося. І це для нас символ так само того, що яке би не було прекрасне життя тут на землі, які би ми стежками красивими не ходили, але ми покликані до Воскресіння. У час Великодня головне прийти до храму та помолитися і з радістю зустріти Воскресіння Христове.